Протягом березня в краєзнавчому музеї міста Славутич жителі та гості міста матимуть можливість побачити експозицію вишитих рушників, скатертин та полотен, створених руками народних майстринь, зібраної директором музею Євгеном Алімовим на навколишніх селах. Тут експонуються вишиті вироби вишивальниць Чернігівщини. Ми знаємо, що вишивка – це український національний бренд. І перша вишивка була відома на Україні ще за часів скіфів. В Київській Русі вишивані вироби дуже цінувалися і навіть охоронялися тогочасними законами. І ми знаємо, що відповідно до устава Володимира Мономаха передбачалося покарання для тих, хто навмисне пошкоджував вишиті вироби. А сестра Володимира Мономаха Анна свого часу заснувала у Києві навіть школу вишивки сріблом та золотом. Вишивка пройшла через віки і повернулася до нас, до сучасних українців, адже ми зараз одягаємо вишиті сорочки, подаємо хліб, сіль на вишитих рушниках. Тут представлені роботи чернігівських майстринь. По всій Україні була поширена вишивка у всі часи, але кожен край мав свої особливості. Своя індивідуальна техніка вишивання, візерунки, кольори вишивки. І чернігівська вишивка за кольори брала три основні – червоний, чорний і ще білий. До початку ХХ століття не використовували яскраво-червоних ниток, а вишивали вишневими нитками, поєднували вишневий колір з чорним, вишневий із сірим. А уже в середині ХХ століття з'явилися різнокольорові вишивки, тут кольори усіх барв веселки. Крім рушників, у нас є скатертини, інші вишиті вироби, але, звісно, найбільше на виставці рушників, бо рушник, ми знаємо, здавна був окрасою української хати, а ще гордістю будь-якої господині, бо кожна господиня ще в молодості мала надбати багато вишитих рушників. Крім того, що рушники прикрашали українську оселю, вони служили оберегами. Тому ми бачимо рушниками обрамлені ікони, а також вікна, часом двері, тому що рушники, за повір'ям, захищали хату і її господарів від всього недоброго. Крім експозиції «Світ вишитий на полотні», до дня народження Тараса Шевченка колектив музею підготував виставку творчих робіт, що триватиме до 19 березня. Шевченко прожив 47 років, і 24 з них у Кріпаччині, 10 у засланні і 13 під наглядом поліції. Причому після 14 років, коли його вивезли з України, Шевченко повертався в Україну всього лише кілька разів, і то на досить нетривалий час. Але водночас творчість Шевченка дуже вплинула на становлення української національної і соціальної свідомості. І Кобзар Шевченка був такий час, коли вважали навіть народною біблією. У різні часи влада по-своєму інтерпретувала творчість і біографію Шевченка. Якщо царський уряд бачив у Шевченкові небезпечного бунтівника, то вже комуністична влада ставила на службу Шевченка собі, оголошуючи його революціонером-демократом. Але простий народ завжди бачив у Шевченкові захисника знедолених, захисника української мови, ну і називали його навіть батьком. Тому виставка до дня народження Шевченка, звісно, хоч і невеличка, але в нашому музеї теж є. І переважна частина цієї виставки
Це роботи директора музею Євгена Алімова. Ці роботи присвячені тематиці творів Тараса Григоровича Шевченка. Крім художніх робіт, у нас є книги, малюнки і карта Шевченкові міста в Україні. Ласкаво просимо на наші виставки. Упродовж наступного тижня ви зможете переглянути виставку, присвячену Тарасові Шевченку. А виставка «Світ вишитий на полотні» триватиме до кінця березня. Отож, Славутицький музей чекає на своїх відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 10:00 по 18:00.